У Зміїві урочисто освятили престол Нижнього храму на честь Казанської ікони Божої Матері Свято-Троїцької церкви. Церкву було зруйновано у 30-ті роки минулого століття. Відродити православний храм до життя допомагає народний депутат України Євгеній Мураєв. Церква благословлюйте Господі, умиюй повінних хрусти мої, і я вийду жертвенник твій, Господі, я же услышать ими глас хвали твоя, і повідати вся чудеса твоя. Відбудовувати Свято-Троїцьку церкву почали ще 15 років тому, пригадують прихожани. Але через деякий час роботи зупинилися. У 2010-му за підтримки Євгенія Мураєва були встановлені нові куполи та хрести, а відтепер відкрито вже й нижній храм. І я думаю, що ще десь рік потрібно для того, щоб його закінчити повністю. Ми паралельно починаємо будівництво монастиря в Спасо-Амските. Це таке історичне місце, де було крушення царського поїзда. Там був, мабуть, найбільший храм за всю історію в Україні, але він був розрушений во время Великої Отечественної війни. Вот сейчас мы начинаем его восстанавливать. Думаю, вот это будет очень сложная и очень долгая работа. А с этой работой, с этим заданием мы справимся за год. Аксиос! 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 По завершенню богослужіння архієпископ Ізюмський та Куп'янський Єлисей подякував всім, хто вніс вклад у зміцнення християнських цінностей та підтримку приходської общини. Голова правління Тресту «Жилстрой-1» Олександр Харченко та народний депутат України Євгеній Мураєв були нагороджені орденом святителя Миколая Чудотворця за благодійництво. Це труд ще не повний, але труд довгий, труд тяжкий, в якому участвували багато людей. Звісно, особо весомий такий вклад, дуже серйозний, без якого ми нічого не змогли б зробити. Це, звісно, Євгеній Володимирович Мураєв, це Харченко Олександр Михайлович, це представители организации наших змеевских. Ну, это великое событие, поскольку все-таки храм – это сердце города.